прийняття нас до Всемирного списку культурного наслідя ЮНЕСКО – це нова сторінка в житті Одеси. Я був дуже здивований, коли саме російська делегація, представник ЮНЕСКО намагалась зняти наше питання, намагалась чинити такі припони для того, щоб нас не прийняли до Всемирного списку. Чому здивований? Тому що вони так довго казали, що вони люблять Одесу, вони її поважають, вони пишаються нашою архітектурною спадщиною, нашою культурною спадщиною. А на ділі, те, що я бачив, це було все, ми побачили все, як вони відносяться до нас. З 24 лютого минулого року, коли почули вибухи і ракети полетіли, своє відношення. Потім заяви політиків російських, ким вони нас вважають. І зараз ми бачимо небажання або такі припони супротив прийняття нас до Всемирної спадщини ЮНЕСКО.